Інформація від медіа вдома. Поки співробітники варили один порив оборонного оптоволоконного кабеля на трасі Славучі-Чернігів в іншому місті, теж зробили порив. Якщо не буде ще одного пориву, то інтернет буде у місті 4 травня після 16 години. Цього тижня у п'ятницю, 6 травня, відбудеться чергова, але перша військова часи сесія міської ради. Планується розглянути 24 питання.